Чисто там, де не смітять, а ще там, де є смітники. В Івано-Франківську на зупинках громадського транспорту бракує урн. На сайті електронних петицій до міської влади зареєстрували відповідну петицію. У ній просять, цитую, встановити урни для сміття на всіх зупинках громадського транспорту, аби люди, які чекають на маршрутки, особливо курці, мали куди викидати недопалки та інше сміття. Міські урядники натомість кажуть, мешканці самі нищать комунальне майно. Відтак закупили 75 антивандальних бетонних смітників. Їх поставлять уже найближчим часом. Оксана Гуменяк продовжить тему. Цьогоріч обласний центр Прикарпаття отримає нові деталі благоустрою. Зокрема, посадовці запланували встановити однотипні лавки та урни для сміття у різних частинах міста. Звісно, не забули і про урни на зупинках громадського транспорту. У мерії кажуть, франківці, на жаль, псують майно, тож вимушені встановлювати антивандальні смітники. Для їх закупівлі вже оголосили тендер. Два роки тому були закуплені такі невеличкі гарні контейнери, майданчики, частина з них була викрадена. Тому ми цього разу вже такі хочемо контейнери поставити, антивандальні, які не можна ні розбити, ні зробити, і ці контейнери будуть поставлені. Практично на всіх зупинках? Практично на всіх зупинках. Урни для сміття є майже на кожній зупинці, запевнив керівник департаменту комунальної політики виконавчого комітету Михайло Смушак. Каже, у відомстві працюють і над збільшенням місць, де б можна було викинути сміття. Ми вже провели тендер, ми зараз закупили 75 урн бетонних, відповідно, це є важкі урни, які неможливо вкрасти. От, тому що металеві, на жаль, їх крадуть дуже часто, дерев'яні ламають, там спалюють, навіть були випадки. Це будуть важкі бетонні урни, відповідно, які будуть замикатися зверху на замочок такий спеціальний. Вони будуть поставлені впродовж півтора місяця на більшості зупинок міста. Так само ми періодично встановлюємо інші урни, зокрема, зараз на вулиці Шевченка будуть виставлені дерев'яні урни, металеві урни ми встановлюємо. Тобто ця робота постійно продовжується. Так само ми зобов'язали всіх підприємців біля своїх закладів, там магазинчиків, кафе різних, поставити біля входу так само невеличку урну і здійснювати систематичне прибирання. Але знову ж таки, проблема не у урнах, проблема у головах наших людей. Тому що в Японії взагалі відмовляються від урн, забирають урни з вулиць міста, тому що урна – це є таке місце концентрації сміття, коли там викидають часто сміття. І тому вони їх забирають і поменше роблять таких відкритих майданчиків, де можна їх викинути. А в нас люди кажуть, нема урни там, тому я викину собі на вулицю. Ну, власне кажучи, це є те, над чим ми повинні працювати. І хоча кількість смітників на вулицях Франківська збільшується, а сміття зменшується, є оази бруду, де все ще кількість сміттєвих баків, м'яко кажучи, залишає бажати кращого, нарікають містяни. Потрібно більше. Бачу, що є порозкидувані мусора. Смітників не видно нігде. Треба урни поставити. Самі бачите, що грязно. Кидають все, що цього. Де стоять, там кидають. Та треба було, от ні одної тут от магазини, ні одної урни немає. Нема що кидати. Однак посадовці радять пам'ятати, що чисто не там, де прибирають, а де не смітять. І анонсують, у Франківську цього року з'являться нові контейнери для сміття. І кілька нових закритих та підземних контейнерних майданчиків для твердих побутових відходів.